Така цистерна може вмістити 4 тисячі літрів води. Наповнюватимуть її у разі надзвичайної ситуації, розповідає заступник начальника водопровідних споруд Валерій Завірюха. За його словами, протягом години можна наповнити 5 таких машин. В даному місці приєднується розгалужувач на 5 пунктів. І цих 5 пунктів люди можуть набирати воду, то в відра, то в каністрів. Місцева жителька Наталія Трачук каже, не знає, де брати воду в разі надзвичайної ситуації. У нас в районі немає. В селі є криниця, колонка, і теж вона зламана. Надзвичайна ситуація може бути у період повного знеструмлення міста, розповідає головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. За його словами, у такій ситуації в обласному центрі є 8 свердловин, звідки й набиратимуть питну воду. З мобільних електростанцій будуть підключені насосні агрегати. Це пункти, де буде наповнюватися цистерни. Це буде і в Південно-Західний мікрорайон, буде вулиця Кам'янецька, є там будуть розташовані по вулиці Східна, будуть розташовані по вулиці Водопровідна, де ми з вами знаходимося, буде розташований такий пункт розливу по вулиці Прибузька. Вода зі свердловин придатна для споживання та технічних потреб, каже Станіслав Міхалець. За його словами, організувати підвіз води для мешканців міста планують у 30 локаціях. Повний список адрес ви зараз бачите на екрані. Це, зокрема, Хмельницька міська лікарня на вулиці Шевченка, пологовий будинок на вулиці Хотовицького, обласна лікарня на вулиці Пілоцькій. Одна машина курсуватиме за заявками, говорить Станіслав Міхалець. Це буде працювати цілодобово, і населення в цих точках зможе брати, якогось обмеження не буде, і це не варто робити. Буде забезпечувати стільки, скільки людина може набрати, скільки для неї, для першочергових потреб необхідно. Місцевий житель Сергій розповідає, має родичів у селі. В разі надзвичайної ситуації братиме воду там. В колонках. В колонках, які є по місту, іншого варіанту немає. І в селах з колодязів. Сьогодні в нас їх в експлуатації знаходиться 53 водорозбірні колонки, але якщо розглядати період повного відключення електроенергії і призупинення водопостачання міста, то в них водопостачання також не буде. Для гасіння пожеж рятувальники при потребі, розповідає підполковник служби цивільного захисту Сергій Яцик, пожежні машини наповнюватимуть водою з природних водойм. Для цього використовуватимуть мотопомпи та напірно-всмоктувальні і відсмоктувальні рукави. В умовах відсутності або нестачі води на місці пожежі рятувальники організовують забір та подачу її з природних водоймищ або штучних водоймищ, або напірних веж, які розташовані поблизу. Як розповів Станіслав Міхалець, у Хмельницькводоканалу зберігається добовий запас питної води. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.